У селищі Гостре батько 12-річного школяра кулаками навчав поведінці однокласника свого сина. За словами матері хлопця, як лупцюють її дитину, вона чула за сотню метрів від школи. Ми сиділи тут на вулиці. Прийшла сестра з сусіднього дому, сусідка спустилася з другого етажа, пили кофе, розмовляли. Я по телефону з дочерю поговорила, потім відключилась, говорю, услышала крик. Мені показалось, що це мій. Притихли, нету. За словами постраждалого школяра, екзекуція над ним почалася на спортивному майданчику школи. Батько однокласника спершу вдарив його по обличчю, а потім кілька разів головою об залізну трубу. Вот здесь была как раз перемена, и он сидел здесь с девочкой. И этот папа вот заехал во двор, и ты моего ребенка как бы уже затерроризировал, мне уже нету больше как сил с тобой бороться, и он его за голову и об турникет. Все. Он закричал, почему, я же говорю, моя сестра, сидя вот рядом, должен находиться, она говорит, я услышала крик, я сразу поняла, что это мой ребенок кричал. Я сидел на железном парапетике, и сидел, звонок на урок прозвенел, я перекидываю ногу через этот парапетик и идти в класс. Он подлетает, ну, подбегает, взял меня за волосы рукой и начал бить три раза об трубу. Хлопець став тікати до приміщення школи. На порозі його наздогнав той самий батько однокласника і знову став бити. Ну, він його дуже матюкав, і він намагався його прибити. Я бачила, що він намагався його на землю кинути і ногами забуцати. Керівництво школи від коментарів утримується. Лише шкільний психолог виправдовується. Хлопчика, мовляв, ужалила оса. Крім неї, до дитини і пальцем ніхто не торкався. Ребенка на території школи, наскільки відомо, укусила оса, власниця. На території школи ніхто не бачив, як ребенку прикасалися хоча б пальцем. Ребенок заплакав тільки в все время, коли побачив свою мать. І вже заплаканий пішов з матір'ю. Євген – той самий школяр, через якого стався конфлікт. Однокласник Микола начебто відібрав у нього гроші. Хлопець пожалівся батьку. Вчора я позвонив з учительського телефону і сказав, мама, мене Коля не пускає в столову. Я з учителями пішов в столову кушати. Що він мене не пускає? Забрав мене 2 гривні. Забрав мій муж Женю, моєго мальчика. Батько забрала свого мальчика, повела домой. На нього не було ні царапини, нічого. Мой муж ребенка не бил, это клевета. Людмила – сестра побитого школяра. Їй теж є що розповісти про чоловіка, який побив її брата. Бо інцидентом у школі конфлікт не завершився. Я вийшла, дзвонити почала в скору. Попала, ну, не на ту скору, як одну, на Ніна Селідова. Он їде мимо санаторія. И говорит, что вы спрятались. А я как раз в это время со скорой разговариваю. Иди куда еще. Он такой подходит, по дороге идет, расстегивает штаны. Говорит, ты тебя бить не буду. И как бы достает все это и говорит, я тебя лучше обоссу. Так и сказал. Я испугалась и побежала в дом. Зараз побитий школяр у лікарні. У нього забій м'яких тканин обличчя та підозра на струс мозку. Медики впевнені, ніякі оси або бджоли хлопця не кусали. Дитину таки побили. Діагноз поки йде ушиб м'яких тканей голови, гематома лиця, сотрясення головного мозку під вопросом, скажімо так. Последнє нуждається в підтвердженні, тому що случай кримінальний, і тут потрібна буде консультація дитячого невропатолога і дитячого нейрохірурга. В принципі, просто це все зв'язано з нанесенням удара о якийсь предмет. Не рукою, не там, кастетом, а просто удар о тупий предмет. Обидві сторони конфлікту звернулися до міліції. Правоохоронці кажуть, робити висновки поки що рано. Фактически, поки на настоящий момент, на вот этот момент, доказательств того, що ребенок действительно был избит отцом, у нас нет. То есть из тех показаний, которые есть на сегодняшний момент, все говорят, что такого не было. Есть регистрация в отношении этого взрослого, который избил ребенка. Это зарегистрировано официально. По данному факту проводится криминальное провадження. Будет СМЕ, будет доказательство, вопроса нет, мы направим материал в суд. Никто не собирается там что-то укрывать и так далее, если вы имеете это в виду. Никогда не надо трогать никого. Проблемы приходишь ко мне. Никому-то не трогать, никого не плачь, зайчик, не плачь.